Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Наприклад, про те, що мережі гудять. Міндіча вивезли в Сполучені Штати, агенти ФБР, він вже дає покази. Ні, це брехня. Зразу скажу. Хоча міг би там щось розповідати, але проспойлерую заздалегідь. Його нікуди не вивозили. Він знаходиться в Ізраїлі. Більше того, він під уважним спостереженням ізраїльських служб, щоб, не дай Боже, нікуди не намагався здриснути. Бо, скажімо так, Ізраїль територія велика, але виїхати з неї не так просто. Тож ніхто його нікуди не вивозив. Це перше. Друге, ніяке ФБР теж його не могло вивезти, бо Ізраїль – це демократична держава, де є закони, і, повірте, якщо б його намагалися вивезти, то про це стало відомо вже в Ізраїлі. Були б фоточки, були б зливи інформації, багато чого ще. Так, там теж зливають інформацію, не тільки в нас. Тому ні, не вивезли. Поки що. Хоча розумію, що багато хто чекає на це. Я не чекаю, я взагалі сподіваюся, що Володимир Олександрович Зеленський все ж таки поверне громадянство України. Міндічу, що хоч на підставі цього можна було запросити екстрадицію. Бо запрошувати екстрадицію на підставі того, що Міндіч громадянин Ізраїля, не можна, тим більше, що у нас взагалі немає договору про екстрадицію. Тож тут патова ситуація, але Володимир Олександрович попрацював тут на відмінно. Зробив все можливе, щоб Міндіча нам не видали. Але попри це відбуваються деякі процеси дуже цікаві. Ну, наприклад, суд заарештував майно компанії «Укрармотех». Підозрюють у постачанні бракованих засобів РЕП та завищені ціни на комплектуючі. Здавалось би, до чого перша новина про Міндіча пов'язана з цим? Все просто. Нюанс у тому, що це компанія, яку неформально контролює Міндіч. Ну так, офіційно не серед співвласників, але зброярі та інші говорять саме про це. Більше того, правоохоронці, які проводили обшуки, вилучали нещодавно документи, так само говорять. І, скоріш за все, тут не все так просто, але здається, все, до чого доторкається Міндіч, перетворюється на лайно. Якийсь антимідас. Ну, нагадаю, цар Мідас – це, до речі, назва операції Мідас, бо Міндіч дійсно там мав відношення до всього. Так цар Мідас, до чого не доторкався, все перетворювалося на золото. Тут трохи інакше. Взагалі, Шевченківський районний суд Києва у рамках слідства заарештував усі банківські рахунки ТОВ «Укрармотех», що постачала силам оборони бронемашини, гюрза з комплектуючими за завищеними цінами від 15 до 230%. Так, ціни були підняті саме настільки. Та з неякісним обладнанням для протидії дронів. Мова про РЕБи. Саме про це йдеться у матеріалі, які оприлюднено в єдиному державному реєстрі судових рішень. І це для розуміння. Але це ще не все по цій справі Міндіча. Найцікавіше стало відомо мені вчора. Я перевірив цю інформацію, вона підтверджена. Скажімо так, пам'ятаєте, нещодавно я розповідав про те, що таке двушечка на Москву від цукерманів. І тут стало все зрозуміло. Але найцікавіше не тільки це. Я зустрівся з дуже цікавими людьми з одної служби, які мені підштовхнули до думки, верніше, не підштовхнули, а пояснили, що не все так просто, як мені здавалося. Бо, так, з України перекидали гроші на Москву, там ще кудись, але для того, щоб закрити гроші на Москві, треба, щоб комусь передали гроші в Україну. З Москви. А тепер уявіть собі, двушечку перекинули на Москву, і це на 2000. І не 2000 гривень, навіть не 20 тисяч гривень, і навіть не 200 тисяч рублів. Ні. Так от двушечку перекинули на Москву, а комусь двушечку повинні були віддати в Києві. З Росії. Розумієте, наскільки цікава ця історія тепер контролюється? Кому передавали? На які заходи використовувалися ці гроші? Хто отримував? Від кого в Росії? Чи не було це гроші спецслужб Російської Федерації для диверсії або ще деяких робіт на території України? І якщо пригадати, що у Міндіча є або був вже величезний бізнес в Росії, навіть Служба безпеки справу зареєструвала з цього питання, то цікаво, дуже цікаво, бо у нас неможливо навіть уявити, щоб хтось працював в Росії з українських відомих осіб, і щоб про це не знало ФСБ. Тому
запитань стає все більше, але мені сказали, що до Цукерманів вже питання є не тільки у НАБУ. І кажуть відверто, при цій владі нічого їм не буде, але як тільки влада зміниться, у керівництва Служби безпеки України з'являться велика кількість запитань, верніше не так, вони вже є. Вони будуть озвучені і формалізовані у справу. Але ще раз кажу, поки Володимир Олександрович Зеленський зробив все можливе, щоб ані Цукермана, ані Міндіча не видали з Ізраїлю, ці питання не будуть стояти. Але потім, ну що ж можна сказати, чекаємо, знову ж, це служба Божа каже. Сподіваюсь, що в неї є не тільки обґрунтування чи бажання, а й можливість довести цю історію до фіналу. Але ж це теж ще не все. Дивіться, от ми спостерігаємо всю цю історію і розуміємо, що той же самий Зеленський постійно розповідає: я ж так б'юся за вас, я ж так хочу, я ж... Але реально, ми всі розуміємо, що те, що він говорить, і те, що він робить, дуже сильно відрізняється. Ну, давайте відверто казати про це. Більше того, цьому є докази. І навіть постійні докази по фактах. От, наприклад, Сибіга про 4 дипломатичних паспорти Єрмака каже, що документування відбулося згідно з законодавством. І каже, що дипломат, він не знає, що у цьому випадку треба подивитися каденцію, протягом якого періоду вони були видані, чи вони дійсні, чи не дійсні. От люблю я очільника нашого МЗС, тут бачу, тут не бачу, а тут треба подивитися. Цікаво, а на якій взагалі поставі у завгоспа, очільника канцелярії, як назвав його Подоляк, було 4 дипломатичних паспорти. У мене, як у народного депутата України, був 1 паспорт, за яким я їздив виключно на парламентській сесії Асамблеї Ради Європи. Все. А в нього 4? То саме на якій підставі? Давайте подумаємо. Може, тому що в нього дім біля дому Вови в династії? Ну, може, це є причиною? Незабаром дізнаємось. Але поки що я можу сказати тільки одне. Будь-які заяви нашої влади про те, що вони роблять все можливе для того, щоб українці поверталися, стикаються з такими історіями. Коли люди дивляться на те, що відбувається, і не дуже бажають. До речі, Сибіга сам же в Верховній Раді вийшов і заявив: за кордоном вже близько 8 мільйонів українців, не 6, а саме 8, і не всі країни зацікавлені в поверненні українців в Україну. Ну, звісно, бо українців їм пропонують умови, їм створюють умови, а самі українці дивляться і кажуть: а нахріна нам повертатися в країну мрії Зеленського, якщо ми можемо жити в країні, як є верховенство права, свобода слова, свобода вероисповідання, свобода совісті. Є закони найголовніше, а не так, що всім закон, а Зеленському і його друзякам свободний виїзд з України, як тільки їх може переслідувати правоохоронні органи або антикорупційні. Взагалі, Сибіга навіть сказав: ми прямо кажемо, зокрема, будуть жити необхідні заходи, розроблені необхідні кроки, аби стимулювати чи створити належні умови для повернення українців додому. Саме так він заявив з трибуни Верховної Ради. Ну, почнемо з того, що багато хто з українців самі не зацікавлений в поверненні до країни, де царює Зеленський, який перелякано мовчить про династію та не може пояснити, хто той Вова, для якого будують дім в династії. Не хочуть повертатися до країни, з якою відсилають двушечку на Москву, а жоден друг, колега та бізнес-партнер президента не причетний до Сил оборони України. Двушечку на Москву під час війни вони можуть відсилати, а долучитися до захисту батьківщини вони не можуть. Не хочуть повертатися до країни мрії Зеленського, в якій корупція вирує, а демократія нищиться. Але якщо цього не буде, то багато хто буде готовий повернутися. Це ж відверто. Тож, коли Зеленський з шоблою не буде правити країну, то зміниться ситуація, і українці туди повернуться. Не всі, але багато хто. Я не ідеалізую тих, хто виїхав, але я розумію, що вони будуть повертатися, коли будуть створені для них умови, і коли вони будуть бачити, що в Україні можна жити, а не виживати. Взагалі, системна руйнівна внутрішня політика Зеленського, коли друзям все, а ворогам навіть не закон, а закон трактування Зеленського, коли друзі можуть виїхати за кордон в будь-який момент, а ворогам не дають не те, що навіть дихати, призвела до наслідків, які влада вже не може не визнавати. Все відбувається, як у цитаті Лі Куан Ю. Пам'ятаєте? Якщо неправильно керувати країною, всі розумні люди поїдуть з неї. А в нашому випадку, завдяки рішенням Зеленського, їдуть ще й молоді, креативні, талановиті. Ну, тих, яких він спочатку виштовхав, ті, які 18-22, а тепер не знає, як повернути назад. І, до речі,
А, також не всі з них захочуть повертатися в країну Зеленського. І не лише війна тому причина, а й політика влади, і тому, що Володимир Олександрович своєю шоблею роблять в країні. Тож українці з великою вирогідністю будуть повертатися тоді, коли відбудеться зміна влади. І це взаємопов'язані процеси. Зміна влади, зміни в країні, повернення українців. До речі, Сибіга це теж знає, але мовчить, як мовчить і Зеленський, про те, хто той Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм. Мовчать обидва, бо вони одна команда. Сьогодні. А українці не повертаються додому. Теж сьогодні. Але так завжди не буде. І будуть зміни. Повірте. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо України, а значить навколо потреб ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую всім вам. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па. Thank you.